Український наступ до Криму і Чорного моря. 8 додаткових штурмових бригад формують у Нацгвардії, Національній поліції та Держприкордонслужбі для допомоги у визволенні усіх окупованих українських земель. Це Лють, Буревій, Червона Калина, Сталевий кордон, Азов, Рубіж, Спартан і Карадах. В Міністерстві внутрішніх справ зазначають, що нові підрозділи отримують найсучаснішу зброю та комплектуються вмотивованими добровольцями. Долучитися до них можна на сайті, доступному за QR-кодом, або ж у центрах надання адмінпослуг. За словами тимчасового виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, кістяк штурмових бригад – це військові, гвардійці та поліцейські, які визволяли Київщину, Харківщину та воювали у найгарячіших точках війни. Що стосується комплектування додаткового цих підрозділів, то воно буде складатися виключно з добровольців. Я хочу це зазначити. Добровольців, які хочуть прийти служити, які патріотично налаштовані, у яких є, якими рухає патріотична ідея, любов до батьківщини. Повірте, таких людей на сьогоднішній день дуже багато в нашій державі. Норвезькі медики-добровольці поранені в Бахмуті. Вони допомагали евакуйовувати людей. Про це стало відомо норвезькому медіа ВГ від родичів Сандера Сьорсвентрелвіка і Сімона Йонсена. За їх словами, росіяни сплановано атакували волонтерів, бо коли побачили, що цивільні вижили, вдарили вдруге. За словами Трелвіка, кілька людей врешті загинули. Самі ж норвезькі медики у шпиталі в Дніпрі та готуються до евакуації на Батьківщину. Артилерійські обстріли фортеці Бахмут безперервні. Бої фактично перемістилися до приватного сектора міста. Українські оборонці відбивають щоденні спроби росіян просочитися вглиб зі сходу та півдня. Якщо ви бачили війну Z, в принципі, дуже все сходиться тут. То вони от який символ собі вибрали, вони так і працюють. Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони просто пруть. Як зомбі. Як зомбі, так. Попри відчутні втрати, ворог не припиняє спроб наступу також на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, повідомляють у Генеральному штабі. Українські воїни тримають натиск і щоденно змішують окупантів з ґрунтом високоточною зброєю. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 4 удари по районах зосередження окупантів. Також наші захисники знищили російський БПЛА типу «Мерлін». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника. Краще в українському таборі, аніж в російській армії. Кількість окупантів, охочих здатися в український полон, зросла майже наполовину впродовж січня. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який курує Головне управління розвідки. За їх даними, сайт проєкту «Хочу жити» у січні відвідали понад 5,5 мільйонів разів. Найбільший інтерес до можливості добровільно здатися в полон спостерігають у жителів Москви, Санкт-Петербурга, Краснодарського краю, Ростовської та Нижньогородської областей РФ. Є бажаючі і серед жителів України. Це стосується тих, хто ймовірно потрапив під окупаційну мобілізацію на Донбасі та в Криму. За весь час роботи проєкту з вересня минулого року надійшло більше 7,5 тисяч звернень росіян та жителів окупованих територій щодо можливості не брати участі в злочинній війні, а вберегтися в українському полоні. Озброєні ФСБівці вдерлися до хати жителя Сімферополя. Йому закидають інтернет-екстремізм. Буцімто у спільнотах у соцмережі ВКонтакті 50-річний чоловік закликав знищувати російських силовиків, поки невідомо, як звати бранця, але йому вже погрожують 5 роками у російській в'язниці.
Україна розраховує на допомогу Туреччини у визволенні наших бранців з російської неволі. Про це йшлося на зустрічі українського та турецького омбудсменів у Стамбулі. Дмитро Лубінець відзначив роль свого турецького колеги Шерефа Малкоча та президента Реджепа Ердогана щодо створення нових шляхів вирішення гуманітарних проблем в Україні. Передусім йдеться про визволення українських військовополонених і цивільних заручників, серед яких і кримсько-татарські бранці. Москва вже отримала списки тяжкохворих літніх людей, яких вона незаконно утримує. По-перше, ми його будемо продовжувати. По-друге, я сподіваюся, завдяки зусиллям Туреччини російська сторона буде вести себе максимально коректно і теж буде націлена на отримання результатів від такого спілкування. За словами турецького омбудсмена, Росія просить час, щоб розглянути списки українських бранців. При цьому, каже Малкоч, бомбардування України не припиняються. Тому слід полегшити страждання українців і прагнути до припинення вогню, вважає він. Я хочу побажати українському народові вистояти у цій війні. Ми підтверджуємо нашу прихильність дотриманню принципу територіальної цілісності України. Бажаємо, щоб в Україні запанував мир на умовах звільнення усіх окупованих територій. Обслуговували окупантів і саджали політв'язнів. А після звільнення Криму самі можуть піти за ґрати. Прокуратура автономії скерувала до суду обвинувальні акти стосовно 6 суддів-зрадників. Після окупації вони дістали посади у незаконно створених окупаційних 21-му арбітражному апеляційному суді, Феодосійському міському суді, Роздольненському райсуді та Ленінському райсуді. За державну зраду вони можуть отримати по 15 років в'язниці. Своїми діями та рішеннями ці служителі Феміди надавали допомогу представникам держави-окупанта у переході судової системи України, що діяла в Криму, на відправлення правосуддя за законодавством РФ, шляхом безпосередньої участі у формуванні та організації роботи окупаційних судів.